Підсумки 2015-го підбили на колегії управління молоді та спорту обласної державної адміністрації. За звітний рік вдалося провести цілий ряд масових та спортивних заходів за участю молоді, зокрема, обласні програми «Чорний ліс», «Карпатський легіон», «Почесна варта». Говерли в минулому році також оздоровили понад 3,5 тисячі дітей. Водночас спортсмени області вибороли близько 300 нагород на змаганнях різного рівня. Наша програма визнана одною з кращих програм в Україні. І в основу загальнодержавної програми «Молодь України» є положено багато дуже пунктів з якраз програми Івано-Франківської області. В спорті в нас також є хороші досягнення. В нас визнано наше управління, нашу область і нагороджено Кубком Міністерства молоді і спорту за третє місце в досягненнях розвитку спорту неолімпійських видів спорту. Попри те, що до питання про звіт управління за минулий рік жодних зауважень не було, член колегії Михайло Клим з Калуша розповів про те, що через реорганізацію управління спорт в області багато втратить. Та структура, яка нам на сьогодні день пропонується в обласній адміністрації, нас заставляє нас на місцях кланятися трьом богам. Перший бог – це управління освіти, другий бог – це управління соціальної політики, і третій бог буде яке новостворене управління фізичної культури і спорту. Це викликало жваву дискусію в залі. То, що вже спорт поставили окремо, і спорт буде фінансувати собі статті свої окремо, це вже добре. Звичайно, молодіжну політику треба розвивати, якщо було б дуже добре, щоб навіть було окреме управління. Свою позицію представив і заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Басараб. Всі зацікавлені в тому, щоб на цю посаду прийшов сильний, патріотичний, добросовісний і не загрожений до будь-якого виду спорту керівник. Це буде, напевно, основним критерієм в наступному конкурсі, і по результатах всі будемо бачити нормальну співпрацю управління зі всіма представниками видів спорту. Учасники засідання ще багато говорили і про справедливість розподілу коштів на різні види спорту в Івано-Франківську, і про долю спортивного комплексу «Олімп». Наприкінці ж колегії за найвагоміші успіхи в минулому році нагороджені спортсмени, їхні наставники, спортивні школи, клуби, федерації, міста та райони області.